Кілька місяців тому я зняв з руки Apple Watch Series 6, який ношу вже 5 років, і замість нього надів Xiaomi Smart Band 10. Базова версія коштує десь 40 євро, я взяв керамічну, вона коштувала 60. Не тому, що Apple Watch чимось розчарували чи набридли, а просто захотілося спробувати нового та за доступну ціну. І за таку ціну багато від гаджету не очікував. Проте минуло кілька місяців і стало зрозуміло, що це за пристрій, та забігаючи наперед, емоції здебільшого позитивні. Сьогодні розповім, чому саме. Розпакування коротке і не цікаве, одразу вам кажу. Коробочка нічогенька, але комплект мінімальний. Інструкція, зарядний кабель USB-A, хотілося б вже скрізь бачити USB-C, але ні. І сам браслет з капсулою. Все. Одразу до есенції такої покупки – це ціни. 2000 гривень в Україні або 50 євро в Європі за звичайну стандартну версію, яка представлена у 3 кольорах. Четвертим буде біла керамічна версія за 2800 гривень або 65 євро. Це якраз мій екземпляр. Ні на що не натякаю, але така версія виглядає цікавіше, відчувається дорожче, а коштує все ще дешево. Імхо. Ціни умовні, бо є й дешевші пропозиції в інтернеті, скоріш за все. Проте головна думка, що це капець як доступно. І за таку ціну не очікуєш багато від гаджету, проте він таки дає. З дизайну розпочнемо. Він у порівнянні з попередніми браслетами Xiaomi майже не змінився. Але оце майже дало завершений вигляд із симетричними рамками, яких на чорному watchface не видно. Це головна приємна зміна, бо в іншому це класична шайба від Xiaomi з витягнутим екраном. Єдине, я б радив одразу подивитися на якісь альтернативні ремінці, бо мій силіконовий комплектний десь через місяць вже почав облізати. Я, як це помітив, стало неприємно, от пробую тепер забути. Незабутніми натомість лишаються враження від дисплею. За ці гроші, фраза, яку я сьогодні ще, напевно, не раз повторю, не одразу віриться, що він, дисплей, такий. Це AMOLED, частота 60 Гц, яскравістю 1500 ніт, є датчик автояскравості, і навіть на сонці проблем із читабельністю, 0, а то й менше. Щільності пікселів у 326 ppi вистачає, щоб не бачити драбинки на шрифтах. Було побоювання, що витягнута форма незручна для відображення інформації, але звикаєш насправді швидко і жодних незручностей я не відчув. І вишенка на торті – це Always On Display із частотою 5 Гц, а більше і не треба, який суттєво скорочує життя від одного заряду. Але добиває вже остаточно це питання по умовному рівню фішок дисплею і на папері, фактично зрівнюється з Apple Watch. Тож, перейдемо одразу до аспекту, по якому Xiaomi переграв і знищив автономність. Сам виробник заявляє 21 день у режимі звичайного годинника, вони це називають. Це коли вимикається Always On, не працює, і задіяні лише якісь базові датчики по відстежуванню здоров'я. Якщо Always On увімкнути, то цей показник скорочується до 9 днів, все ще за умови якогось оптимального вимірювання здоров'я. Якщо ж задіяти все, що пропонує браслет, тобто увімкнути всі датчики у постійно активному режимі, то ця цифра зменшується, по автономності маю на увазі, до 8 днів. Мій особистий досвід показує, що на практиці це 6-7 днів, що все ще дуже близько до офіційних показників, тобто тиждень він може тримати фактично за максимального навантаження. Сама ж підзарядка займає лише годину часу, що для мене особисто закриває питання, особливо після Apple Watch, які не тримаються більше ніж 1,5 доби ніяк. До речі, сама зарядка незручна взагалі, кабель дешевий, ще й USB-A, зручну позицію як для Apple Watch так і не знайшов, але то таке. Зрештою, особисто я Always On вимкнув, мені чомусь він не зайшов на цьому пристрої, натомість я підключив всі датчики, що мені були цікаві, в активному режимі вимірювання і отримав десь під 20 днів стабільної роботи, там в залежності від того, наскільки активно я використовую тренування. Я вважаю, що це така історична особливість браслетів Mi Band, хоча Mi Band, до речі, це стара назва, тепер це називається Xiaomi Smart Band, але філософія лишилась та сама. Це дешевий фітнес-трекер, який довго тримає. Але питання одне, вірніше два.
Перше, чи є якийсь підвох та в чому мінуси? А друге, що це в мене за мікрофон? За щасливою випадковістю його виробник – спонсор сьогоднішнього відео, тож слухайте. Це Fifine Tank 3 – динамічний мікрофон з кардіоїдною діаграмою спрямованості. Звук з нього ви чуєте протягом всього відео. Компанія Fifine існує з 2009 року. Їхніми мікрофонами користуються близько 70 мільйонів користувачів у 150 країнах світу. І тепер один з таких і в мене на столі. У комплекті ви знайдете сам мікрофон і кабель USB-C до USB-C, плюс перехідник на USB-A для тих, кому він потрібен. Що подобається, це наявність XLR, окрім USB. Це означає, що почати писати звук можна одразу, просто воткнув і записуєш по USB через будь-який пристрій, майже. А якщо колись захочеш апгрейд до аудіоінтерфейсу, то XLR вже є. На корпусі кнопка м'юту з індикатором і регулятор гучності, щоб не лізти зайвий раз у налаштування на комп'ютері. Є вхід для навушників з моніторингом без затримки, і все це в повністю металевому корпусі, який виглядає так само добре, як і звучить. До мікрофона ще можна докупити стійку BM88, як в мене. Комплект говорить сам за себе, всередині коробки, власне, сам механізм і пара шестигранників. Вона легко кріпиться, гнучка, стабільна, майже не займає місця на столі, і разом цей сетап виглядає приблизно ось так. Але в мікрофоні все ж таки головне якість звуку, яку ви вже оцінюєте, бо все це відео, ще раз кажу, повністю записане на нього. Якщо зацікавились, то посилання на Fifine Tank 3 та стійку BM88 є в описі. Компанія офіційно представлена в Україні, тож переходьте на їх сайт та дізнавайтесь більше. Повертаємося до браслету і одразу до теми, яка внесе трошечки контрасту у допоки виключно позитивну розповідь про цей гаджет. Датчики тут присутні, стоїть біометричний модуль, що міряє і пульс, і рівень кисню, і навіть HRV – це варіабельність серцевого ритму. Ясна річ, тут є акселерометр, гіроскопи, компас, і барометр, і датчик температури шкіри, здається. От чого тут нема – це власного GPS. Але про все будемо по порядку. Об'єктивно оцінити точність вимірювання без медичного обладнання під рукою, самі розумієте, важко. Тому відверто вам кажу, що свою думку буду ґрунтувати на досвіді від використання Apple Watch та на дослідженнях інших людей в інтернеті, що занурились в цю тему більше, ніж я. В першу чергу мені був цікавий сон, і заради експерименту я ліг спати у двох браслетах. Увага! Результати. Час відходу до сну і пробудження обидва зафіксували майже однаково. А от з фазами сну цікаво. Apple Watch показав 1 годину 9 хвилин глибокого сну. Xiaomi аж 2 години 14 хвилин. Майже вдвічі більше. Light Sleep, навпаки, більше у Apple Watch. 4 години 16 хвилин проти 3 годин 5 хвилин. REM приблизно однаково, близько 2 годин. Хто правий, хто винуватий, сказати складно, але можна припустити. Якщо орієнтуватися на статистику, то з 7 годин сну доросла людина десь 15% отримує оцієї глибокої фази, тобто десь годинка з невеликим. І за цим показником Xiaomi, звісно, гірше, ніж Apple Watch вимірює оці фази сну і фіксує якісь прокидання, і про це, власне, кажуть відгуки в інтернеті, чи радше підтверджують. Але справа в тому, що якщо починати порівнювати Apple Watch з більш професійними і точними приладами, виявиться, що і там не все ідеально. Інше питання, що у браслеті бракує GPS, через що якість відстежування ще сильно залежить від того, чи взяли ви з собою смартфон. Ясно, що сьогодні ми від смартфону рідко коли відходимо далі, ніж на метр, але подумайте про бігунів. Тих людей, що виходять і 10 кілометрів на день пробігають, вони ж не хочуть зайвої ваги, і їм з телефоном бігати якби не з руки. Тому потрібен якийсь браслет, а Xiaomi Mi Band тепер не підходить, бо він, звісно ж, порахує пульс, як може, порахує через дані з гіроскопа, там скільки кроків ви пробіжали, приблизну відстань, але мапу, от цю у страві, яку всі викладають в сторіс, не намалює. Тому для бігунів – сорі.
Це просто зайвий приклад того, що відстежування тут базове. Навряд підійде для професіоналів чи навіть міцних любителів спорту, більше для звичайних юзерів, яким час подивитися та повідомлення. На пристрої стоїть система, яка називається HyperOS 2, і працює вона бездоганно. Це ще одне моє здивування. За таку ціну я не спіймав жодного лагу, гальма чи провисання. Все, що клацається на тому маленькому екрані, все літає. Інше питання, що клацнути тут можна не так вже й багато. Ось основний екран із вотчфейсом, який, звісно, можна міняти, а свайпами вправо чи вліво обирати інші екрани. Як, наприклад, погода, плеєр, будильники чи щось інше, що самі оберете зі відповідного списку. Свайп зверху вниз – це повідомлення, а навпаки відкривається меню з усіма додатками. Все, що стосується здоров'я, за замовчуванням іде першим, погода, календар і будильник далі. Є додаткове меню, там вся інша база. Є такі приємні речі, як DU-пульт від камери, хоч і без прев'ю, але працює добре. Є плеєр, є своєрідна функція знайти iPhone, яка відтворює звук чи вібрацію, і навіть Pomodoro-таймер для продуктивних. І хоч цього в принципі достатньо, все ж слід підкреслити, що не можна встановлювати жодні сторонні додатки. Все було б нічого, але, як на мене, це одна з таких речей, яка суттєво відрізняє експірієнс від використання порівняно з Apple Watch. Друга така річ – це, наприклад, той факт, що повідомлення не від всіх додатків взагалі відображають іконку додатку самого, інколи це просто якась хмаринка чи квадратик. Так само, як коли хтось надсилає тобі емодзі, вони теж не доходять на екран бенду, просто не підтримуються. З будь-яким повідомленням немає жодної можливості взаємодіяти, до речі, немає коротких відповідей чи варіантів дій, окрім як просто закрити. Дзвінок єдине, що можна відхилити, з'являється така червона трубочка, але взяти трубку, звісно ж, не можна, тут жодного мікрофону нема. Та й взагалі з повідомленнями така дивна історія відбувається, що деякі зникають одразу, як ти його свайпнув на айфоні, а деякі залишаються там на довгі дні і не зникають через 3 дні. Для активації та спарювання телефону із браслетом існує додаток Mi Fitness. І ось тут проблемки стають більш явними. Вся комунікація між телефоном і браслетом йде через цей додаток Mi Fitness. І окрім того, що йому треба дозволяти все, починаючи там від геолокації, відстежування, повідомлень, все, але це півбіди. Попри всі дозволи, він все одно буває, наприклад, не підтягує записані тренування у Apple Health. Буває, дивишся на смарт-бенд оцей і не відображається погода, тобто просто 2 прочерки стоять замість цифри температури за вікном, заходиш у додаток Mi Fitness на айфоні, і одразу погода з'являється. Тобто додаток уходить в сон, і дані інколи не оновлюються самі, навіть коли починаєш користуватися браслетом. Інколи буває таке, що від'єднується браслет від телефону просто-напросто, і таке відбувалося десь 2-3 рази за місяць. Там процедура не складна, щоб це під'єднати заново, і нічого не збивається, все працює, як працювало, але так не повинно бути, що 2-3 рази на місяць просто втрачається зв'язок між телефоном і браслетом. Самі тренування я з першого дня дозволив автоматично експортувати у Apple Health. Воно спочатку робило, а потім різко взяло і перестало. І я досі не розумію, чому. А перекинути якось заднім числом можливості немає, бо активність вона рахується якби тут і зараз. Натомість у додатку є своя система відображення всіляких метрик по здоров'ю та активності. Кількість використаних калорій щодня порівнюється з кількістю якоїсь їжі, яку ти типу спалив, окей. По тренуванням дає картину більш-менш, ось я у футбол пограв 1,5 годинки і хоча б знаю свій пульс. Налаштувати через телефон можна небагато чого, але от вотчфейсів тут просто море. 95% з них це колгосп, на мій смак, але я впевнений, кожен знайде своє. Що ще варто сказати, вібрація на браслеті лінійна, це означає, що вона може бути різною, а не однообразно тупа. Це не рівень Apple Watch, але й не бісяча дешева. Норм. Звуків браслет, до речі, не відтворює, динаміка немає фізично, тут тільки вібро. Це була така остання цікавинка, що варта була вашої уваги, на мою думку, тож
Висновки. Навіть не знаю, по якому ще гаджету може бути легше зробити висновок, ніж по цьому. Якщо пам'ятаєте, на початку я сказав таку фразу «за ці гроші». І з моєї точки зору, китайці витиснули за ці гроші все, що можна було звідси витиснути. І навіть більше. Він класно тримає заряд, це суперприємно. Система літає просто топ. Далі, оце відстежування активності, тренування, сон, пульс на базовому рівні, не буду сперечатися, але теж є. Сповіщення, відображання інформації з смартфону, так, із нюансами по стабільності, але теж є. В той час, як Apple Watch – це у кожному аспекті, окрім батарейки, більш солідний, кращий гаджет загалом, Xiaomi пропонує доступну базу. І я вважаю, що багато хто знайде у цьому великий сенс. Дайте мені знати у коментарях, що думаєте ви. Передивляйтесь попередні відео і залишайтесь на цьому каналі для майбутніх. Гарного вам вечора і тихої ночі.